we are definitely planning other ships to leave the ports of Ukraine to help people around the world, the Middle East, Africa, everywhere where our operations are running. So this should be just the first of many humanitarian ships to leave the ports of the Black Sea. Приблизно півмільйона тонн вже ми відправили з трьох наших портів. Сподіваюся, що в наступному місяці, в вересні, ми вийдемо приблизно на ті обсяги, які ми сподівалися. Це приблизно для перших місяців ми планували 3-3,5 мільйони тонн. А далі ми хочемо вийти на рівень, який був у нас до війни.